Увечері на дорозі дівчина зупиняє машину. До міста підвезете? Із задоволенням сідай. За задоволення, звичайно, дякую, але я краще заплачу. Після того, як Петрик показав дружині, як правильно потрібно завантажувати посудомийку, це стало його постійним обов'язком. Свідки Єгови, які випадково подзвонили у двері Леона Кіллера, тільки й встигли сказати, що вони свідки. Незрозуміло, чому звичайній людині варто збрехати один раз, як її відразу перестають всі вірити. А політики брешуть, не перестаючи, десятиліттями, але їм все одно продовжують вірити. Поки всі з поїздок привозили та вішали магнітики на холодильники, Петро Степанович, як справжній господар, привіз магнітики і повісив їх на електролічильник, а також на гарячу та холодну воду. На весілля є такий звичай, що наречений повинен викуповувати наречену. Але Петро на парубочому вечорі примудрився так напитися, що в день весілля свитверезника нареченій довелося викуповувати його. Хлопець каже своїй дівчині: «Якщо я тобі щось скажу, то не образишся?» «Ні», – відповідає вона, – «ця ковтинка тебе сильно повнить». «Ну, раз так, тоді я її негайно зніму». Дівчина знімає кофту, а хлопець такий: «Слухай, ти навіть не уявляєш, як тебе повнить твій лівчик!» Чоловік каже дружині Білявці: «Люба, я хочу тобі зізнатися. Ось уже як 5 років ми із тобою разом, і весь цей час я таємно відвідував психоаналітика. Коханий, нічого страшного. Раз пішло таке откровення, то я теж хочу тобі зізнатися, що за цей час я таємно відвідувала електрика, сантехніка та водія таксі». Молодий гінеколог мало не втратив роботу через те, що всім своїм новим пацієнткам говорив: «Ну що, знімайте труси, будемо знайомитися». Лежить 40-річна незаймана в реанімації, вже майже вмирає. Раптом чує голос: «Ти жодного разу не розсовувала свої ноги перед чоловіками. Даю тобі ще 10 років життя. Відірвись наповну». Вона схоплюється з ліжка та бігом у салон краси, думає: «Все, тепер нікому не відмовлю, спатиму з усіма мужиками поспіль». Тільки виходить із салона, як її бац і збиває вантажівка. Душа її відлітає і запитує: «Боже, ну як же так? Ти ж обіцяв ще 10 років!» Голос згори: «Упс, вибач, ну не впізнав!»